жилка на рясці мучиться. Хоботок розвиває пелюстки. На листочок сіла. Гул неймовірний. Верба. Було прохолодно, но рамки відразу ж набивають нектаром. Пилку вдосталь запаси є. Відео на коноздрі збирають, пилок також. Нектар вона, мабуть, не виділяє. Думаю, ще котики всі трусять. Уже прийшли і на коноздру, і на ряст. Восьме квітня. Вночі мінус 3 було. Бджілки вже півдесятий працюють. Несуть пергу, блок. Так, наші активісти поки не замічені, но літають. Так, ну пасіка, не, літають. Пасіка помаленьку шевелиться. Обіцяють сьогодні плюс 11, плюс 12. І надалі тепло. Так. Але тепло обіцяють знову ж тільки на декілька днів. От. Хочу скористатися цим, повідомили, що лупиться трутень. І для себе пару маточок зробити ранніх. Виконаємо сьогодні огляд сімей, стан їх на 28 квітня. Відстаємо в розвитку з 2, а то й 3 тижні. Ранок тільки починається лід. Ще де в кого прекрасний. От саме цікаве. Рохи сиділи, мабуть, дуже багато розплоду. Подивимося. Менший льод. Сінгіри. Ефочки з самого рання працюють, подивимося, як вони, що вони, я скажу, де хто. Так, подивимося, кажуть, що сильно попросідали сім'ї, вірю, бо дуже багато холодних днів, але пару теплих днів, бджола вискакує, несе нектар із верби, вже верба в нас, мабуть, вже й не виділяє, але бачу терен, ой, кажу терен, ну, пилконосів хватає. Будемо дивитися стан сімей, кому потрібно, будемо підставляти корма, оцінювати. Я тижня 3 не був на пасіці, от, підкормок не давав, подивимося на даний час, що у нас робиться. Так, ВТ-шка. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Не видно, вон. Це вже, мабуть, язик. Да. Язик. І такий стан. Так, це без підкормки. Природній розвиток. Так от. Якби було тепло, вощину потягли б на раз-два. Крайня рамка, битком, язик, карніка, протоліранс. F1.
першу прививку, якщо робити, то в крепкі сім'ї можна ставити. Що у нас тут? Ну, легкий наприс, я не знаю, звідки він береться, вчора ще прохолодно було. А, тут уже і засів. Пішов засів. Отак, сюди будемо ставити недопергову на край, розширяти в таку погоду. Зараз на пару днів тепло обіцяють. Дивіться, скільки трутня. Піде трутень, скоро у нас буде. І тут он, знизу трутня скільки. Вважай, повна рамка розплоду. Майже від краю до краю. Сюди можна по краям навіть дві поставити рамочки. А як піде бджола, це вже місяць, мабуть. О, тут бджола вже повиходила. І видно новий засів. От і маточка. Чорненька. Знаю, видно, не видно. Без оператора тяжкувато щось показати. Так, цих будемо розширяти однозначно. Малометками. О, тут медок є. І цика рамка скільки трутневого. Ну, трутня. А ні, є перший трутень. Перший, що я побачив. От, не тільки в людей. Он другий красавчик. Тобто не тільки у людей лупиться, і в нас. Можна починати робити прививку. Ну, це для себе буде прививочка. Так, ну, такі от рамки, такі засіви. Вон, повна рамка. Вон трутень, да, трутень є вже. Не багато, не масово, а тільки почав виходити. Засів дуже гарний. Зараз ці пару днів. Отак пару днів вловлює. Наша карніка. Наші гарні. Це гарні. Ремонт розплоду. Так. Не знаю, як би то і скоріше зробити огляд. Так. Наприс. Є все-таки трутень. Не знаю, що вони тут наприс. Тут засіва немає. Коротше, 1, 2, 3, 4, 5. На 5,5 рамках є у нас. Вже засів. І бджола висить. Значить, будемо розширяти. Так, ставлю малометки. Так, одну. Язики удаляємо. І в тій самій порядковості складаємо гніздо. Бджоли на прививку. Просто супер валом. Такий як кожух навіть.
Так, ставлю малометку. Так, одну. Языки удаляем. И в тей самой порядковости складаем гнездо. Бджоли на прививку. Просто супер валом. Такий як кожух навіть. Трохи розшибушив. Я таку малометочку на край ставлю. Дві штуки. Так, ну от язики. Сюди може б навіть ще один підставити. Так, дав я сюди ще одну рамку, то есть три рамки. Розподик почне виходить. Зараз бджоли багато буде. Сім'я моцненька. Ну і знову ж хочу показати. Тут не буде видно. Мед. Півдня, два дня. Бджола кидається. І несе кутики, забиває. Свіжий нектар. От блистить, не знаю, як передати його. Перемички, які будують. Так, це нам треба буде на прививочку. Заберемо. Так. Тут на сінгерів. Так. Ця рамка тяжка, медова. Це як заставна вона. Так, медова, пироги валом. Не знаю, видно, не видно. Рамка тяжка. Тут все в перзі. Це можна забрати теж на прививку, до речі. Який гарний розплод. Плотненький, не розкиданий. Ну. Красота. Те саме, плотний розплод. Я кажу, ця бджола, мабуть, на східно-сонячник буде дуже обалденно. Дивіться, як плотно. Скільки є місця, так і відкладає. Не розкидує, дивіться, який гарний розплід. Не розкидує розплід там. Все гарненько. І кайомочка пергі, нектарчик. Зараз ми ще подивимося там. Є сильніші, не знаю, відводки сім'ї робив, відводки, як воно, як сім'ї рамка тяжка. Напрекс, не знаю, чи мед розбавлений, чи дійсно щось притарабанили. Бджола сіренька. Скільки пергі в морі. Так.
таке. І став я їм на край трутневу. Вони так і не добралися. Здвину трошки вперед, хай підсіває. Так, ось все. Так. Ранній був відводок. Сінгер. Сінгер. Джилини багато. Нарості тям, значить, все у них добре. Так, запасик є. Щось поблискує, небагато. Ні, задні стінки більше поблискує. Чи переробляють старий. Чи. Так, розплодиться. Ну, корм теж є. Так, ну тут вже рамка повна, вже виходять. Так. Трутень в очі. Це вже, да, була повна рамка засіву, можна сказати, тут краєчок. І вже там черва, не засів, а черва. Друга повна рамка. З трутньом тут поменше. Нічеєк, мабуть, не було таких. Так, третя повна рамка. Так, ну це не повна рамка, скажімо так, піврамки. Ну і там, я не знаю, є чи немає. Нарешті. Основної на пішець рохи. Так, ну, тут якраз. Так, як є обсижить, 1, 2, 3, 4, 5, 6 рамок. Док є, але на крайній рамці він вже пішов розплод. Тобто ту рамку треба підвинути, яка ще краще. Ну, вже бачите, і маточники вже готові. І ця немає. Трутень. О, тут трутень взагалі море. Сюди треба медову дати. Трутні море, бджола повиходила. Трутні море.
закусюється трошки. Вітерець сьогодні. Розплод, розплод. Якщо тут на крайній рамці розплод, то 1, 2, 3, 4, 5, 5 і тут 6. Тобто одну я поставлю. З медом, а в медку. Це гарний розплід. Пальці лізуть. Якщо там без заставної і був розпліт, трутня тут взагалі куча. Виходить куча молодої бджоли. Трошки рановато, але треба встигнути. Так, що у нас тут? Трутень засів. Ну, трутні просто валом. Можна вже... Ну, тут немає. 1, 2, 3, 4, 5. 5,5 на 5,5 рамках. Ну, багато. Звичайний огляд виконуємо. Відкрив. Бачите, нічого я тут не кормлю. Бджіл предостатньо. Тут не сильно обсижують. А ця сторона плотненько. Одну-дві рамку на вирост можна дати. Так, як то його поставити? Звідки? Сонце світить, нічого не видно. От, зазвичай, огляд отак виконується. Один, два, три, шість рамок. Крайня трутнева. Піду в цю сторону. Це жилюче. Трутнева рамка, вон до плоти. Немає тут ще розходу. Береги куча. Цю рамку можна забрати. Тут якась трупнева, вон матка ходить. Пішець, маху, стій. Так, тут є розпліт. Тут треба розширяти. Вон, крайня. Розплодна. Розплод трутень. Бджола лупиться. Так. Сюди. Ставлю мало медову. Сюди. Це по-любому розплід. Нема чого тут дергати. Так, тут ми його заберемо в другий, на сильнішу. Так, бач, подали.
в малому дому на вирост. Все. Гляну, чи є мед, гляну, чи є розплід, скільки там розплоду вже. Так важно. От і весь спорт. Глянув, чи є корм, чи розпліт. От і весь огляд. Так, тільки що був страшний гул. Перевернувся трутень. Весь трутень пішов на обліт. Так що можна прививку не тільки, так, а помаленьку вже починати робити. Зараз глянемо. Мене цікавить просто трутнева рамка. Це рохарський. Пішець. Так що трутень пішов вже теж помаленьку вилітати. Перекинувся, дивлюсь, на спині гасає. Язиків вже немає. Так, дивимося. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 покрита. 8 рамочка покрита. Може не плотно, но є. Ну, все одно язички тянуть. Маленько. Трутень. Так, а тут трутова не підписана. Тиш. Так, куча меду. Сюди можна пусту рамочку підставити. Суш. Що у нас плод по дві сторони. Інтересно, тут є що? Чи нема? Тут повністю все в перзі. Все в перзі. Цю рамку можна забрати на прививочку. Вийшла бджола і вже знов засів трутень. Тут трутні ще більше. Так, так, так. Сюди я поставлю. Один, два. Третя рамка. Який гарний розплод. Повна рамка розплоду. Трутень гуляє. Ця сторона так само. Це трутньову, що я ставив. Частково є. Тут вони не спішили. Вона в нас залишиться. Я її трошки на сторону здвину. Її вже освоїли. Мед виїли. Рамка розплоду. Розплод. Тут розплод. І розплод виходить, бджоли предостатньо. Можна по дві рамки розширяти, такі сім'ї, так сказати, на випередженні давати. Так, цю поставлю передостанньою. Щоб більше акцент на бджолу все-таки був. Так,
це мега-пургова. Корму теж достатньо. Так. Ставлю сюди рамочки. Якщо влізе, поставлю дві рамки. На темненько. На край. Раді Хохми на 20-й магазин на вставочку. Такі пергові рамки забиті. І холод тиждень, півдня, трутень. І встигають і принести. Це гірська бджола карніка. Так, глянемо. Із нуклеуса матку сюди підсаджували. Це відводочок ще. Сія матка тут була пропала. Що тут? Що тут? Вони слабенькі всі, хто де матки попропадали. Але ж. Ставили з нуклеуса рамочку. Це кормова. Багато кормових поставлено. Тоже кормова. І тут вон матка ходить. Немічена. І все пергою засипана. Молода бджола ходить. Ну от такий розплодець. Матка зимувавши в нуклеусі. Серпнева. Ну, те саме. На двох рамочках. І там на третій бачу також. Теж і все вон пилком пергою позаносили. А, і ще з цієї сторони. На трьох рамочках непогано. Якось вишкрабуться вже. На яких на трьох? Ну да, на трьох. Матка Сінгер Ефочка. Хоч холода, але з запізненням. Такий язик. Трутневий. А! З запізненням. Ну, зато них захолодили і не буде аскосфірозу. Треба обережно, бо тут може бути маточка.
Так, да, є засів. Вже і в молочці цей трутень. Так, маточки не бачу. На шести рамках трошки спізнився з розширенням, зразу даю їм рамку. Даю таку дуже немаломедну рамочку. Так, молодий засів. Раніше молода черва. Непечатано. Тут от була повна рамка, тільки куточок знизу трутень. Повиходила бджола. Вже можна і цю підставляти, якби устойчива погода була. То можна було підставляти. То можна підставляти було б лівощину. У нас є маломедні рамки, нам треба кудись їх пустити. Поки що. Дивіться, який гарний розпліт. Тільки кутик. Кутик меду. Можна ще одну рамочку ставити. Я сюди ще є у мене ця трутнева рамка. Те саме, дивіться, до самого низу от маточка ходить. Так, підставляю таку трутневу рамку, тут трошки є. Так, тут перга, тут нектар, вон по центру виблискує. Я не вспіваю його носити. І тут у нас медова. Медова рамочка. Можливо, сюди одну можна і пусу поставити ще. На вирост, так сказати. Ставлю вон таку після. Закристалізувався мед, хай чистить. От така от бджілка. Все. Гарно пташечки співають, вирішив, як то виснув, кажуть в оповіданні. Ну що, сильні сім'ї, все без підкормки, на своїх кормах. Сильні сім'ї гарненько підросли. От, розплоду по 5 до 6 рамок, як в кого.
От, слабенькі, вроді би, стараються на повну потужність. От, але ясно, що бджоли мало, їм тяжко. От, пилок збирає. От, трутень появився. Два трутня бачив, один на обльоті, один бігав у попередній стінці. От. Язики тягнуть. Тобто це те, що тижня 2-3 назад мало бути. Це воно тільки зараз починає. Ніби йде тепло. От така от краса в лісі. Щебечуть пташечки, пару днів передають тепло сьогодні. Можна було і в футболці ходити на сонці. От, надіюсь, садки щось понесуть. Розширяю поки що маломедовими. Запаси є. Немає таких, що впритик без запасу. Сильніших пергою позабивали. От, ну, розвиток подобається, але нема погоди, щоб стартанули. Як кажуть, да, рік цей тяжкий. Таке, до зустрічі. Пісеньку дай.